Ветеранська політика має бути ключовим напрямком роботи на Вінниччині. Підтримувати ветеранів та членів їх сімей мають всі громади області. На цьому наголосив Сергій Борзов, начальник обласної військової адміністрації. До 1 жовтня 2023 року усі громади мали перевірити програми підтримки ветеранів та запустити їх у роботу. За словами очільника області, поки очікуваного результату немає. Тож Сергій Борзов вкотре нагадав головам громад про те, що роботу з ветеранами та їх сім'ями потрібно негайно розпочати. Чомусь в деяких громадах вважають, що лише треба працювати, коли приїхала мобільна група з області. Коли вона поїхала, то все закінчилося. І мені не зрозуміло, чому ці сім'ї не отримують на місцях підтримки. Ну, відповіді я знаю. Це відсутність налагодженої системної роботи на місцях, відсутність фахівців, ну і ще у деяких відсутність бажання.